За 5 років Україна значно змінилася. Економічні показники про це промовисто свідчать. Дивіться наше попереднє відео, якщо пропустили. Тепер цікаво, як ці зміни оцінили у світі. Одним з найцікавіших є рейтинг сприйняття корупції від Transparency International. У рейтингу фігурують 180 країн світу. Оцінюється рівень корупції у державному секторі. У 2014 році наша країна посіла в ньому 142 місце, а станом на 2018 рік – 120. Відчутно зріс індекс економічної свободи зі 162 місця до 147. Тобто за 5 років країна зробила стрибок на 15 сходинок. У рейтингу легкості ведення бізнесу «Doing Business» також прогрес. Україна піднялася з 96-го на 71-е місце. Після надання безвізового режиму позиції України в індексі паспортів буквально злетіли. У 2014 році було 53-те місце, у 2018-му – 40-ве. Крім того, поліпшився індекс демократії – з 92-ї сходинки на 84-ту. З початком війни на Донбасі Україна відкотилась назад у рейтингу воєнної міті та глобальному індексі миру, а ще опустилася у всесвітньому рейтингу щастя за 5 років – зі 111-го місця до 133-го. Став лайк, підписуйся на канал і натискай дзвіночок, тоді не пропустиш нових і цікавих відео.